На годиннику 16:00 за київським часом. В прямому ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин на часі. У студії працює Ольга Приступа. Вітаю. Трагедія на водоймі у Нововолинську. На місцевому озері втопився 14-річний юнак. За попередньою інформацією, компанія неповнолітніх відпочивала на озері та вирішили перепливти його. Проте зробити хлопцеві це не вдалося, і він потонув. Тіло юнака уже знайшли рятувальники. На Волині мотоцикліст влетів у паркан та загинув. Аварія трапилась у селі Грудки на Камінь-Каширщині. 27-річний житель цього ж району, очевидно, не впорався з кермуванням та врізався у паркан місцевого кладовища. В результаті зіткнення чоловік отримав травми, від яких помер у відділенні реанімації районної лікарні. За минулу добу зареєстровано ще одну смерть від коронавірусу на Волині. Загалом в області 34 випадки інфікування COVID-19 лише за добу. Хоч загалом по Україні спостерігається спад підтверджених випадків COVID-19, про це повідомили на брифінгу у Волинській облдержадміністрації. Якою є ситуація в нашій області і чи дозволять послабити карантинні заходи – далі в сюжеті. Захворюваність на коронавірус залишається високою. Зниження показників не спостерігається, повідомила заступниця голови Волинської облдержадміністрації Тетяна Щербак. За минулу добу зафіксовано смерть від COVID-19 і супутніх захворювань ще одного волинянина. Помер мешканець Камінь-Каширського району, село Підбороччя, віком 63 роки. Мав супутні хронічні захворювання, ішемічну хворобу серця, кардіосклероз, гіпертонічну хворобу, ожиріння. Захворів 18 травня, звернувся за медичною допомогою 25 травня, був госпіталізований у Ковальське МТМО. 28.05 у зв'язку з погіршенням стану переведений в обласну клінічну лікарню, де помер 08.06. На сьогодні Волинська область на 7-му місці по Україні за показниками захворюваності на коронавірус. Продовжують виникати спалахи COVID-19 в лікувальних закладах, організованих колективах, в тому числі на підприємствах та у родинах. За нинішніми показниками на Волині послабити карантин не можуть. Зараз показників на відповідність критерію для застосування пом'якшення карантинних заходів немає. Показник інцидентності за останні 7 днів у Волинській області становить 16,48 на 100 тисяч населення, при рекомендованих МОЗом 12 на 100 тисяч. Вище від середньообласного показників у Ківерцівському районі, в Луцькому, в Камінь-Каширському, в Володимир-Волинському, в Турійському, в Ратнівському, в місті Ковелі. А в Луцьку, в самому місті, показник становить 18,85. Тож будьте обережні, бережіть себе. Серед причин, чому показники захворювання на COVID-19 не падають, називають те, що волиняни сприйняли пом'якшення карантину за його відміну. Зросла кількість показників завантаженості ліжок в лікарнях пацієнтами хворими на коронавірус на 10% більше, ніж минулого тижня. Все нові і нові підозри на COVID-19 фіксують по області та в Луцьку. За попередню добу до обласного лабцентру надійшло 28 підозр на ймовірне зараження новим коронавірусом. Найбільше екстрених повідомлень саме в Луцьку. Там їх 9. В Ківерцівському районі 7, і в Любешівському, і в Ратнівському по 3. Загалом 2820 підозр в області з початку коронавірусної інфекції. За словами чиновниці, за кожним осередком коронавірусу ведеться епідеміологічне спостереження, визначають контактне коло осіб, проводять заходи по локалізації цих вогнищ. За показниками захворюваності, залізничне сполучення по області відміняється. Громадський транспорт продовжує працювати, проте з суворим дотриманням усіх заходів безпеки. Щодо подальшої роботи закладів дошкільної освіти, Волинська облдержадміністрація рекомендуватиме їх закрити знову. Проте остаточне рішення щодо роботи садочків Луцька – за міською радою. Віра Шевчук для новин на часі. На Волині за минулу добу збільшилась кількість звернень за допомогою до лікарів екстреної медичної допомоги. Медики пов'язують збільшення показників із вихідними на зелені свята та констатують, що кількість підозр на коронавірус стрімко почала зростати. Якщо на минулому тижні волиняни телефонували на гарячу лінію швидкої 360 разів, то лише за минулу добу кількість викликів зросла на 163 рази. Зокрема, у Луцьку зареєстрували 5 підозр на коронавірус. Це, певне, йдуть відголоски послаблення карантину, я так думаю. 22 за минулу добу – це дуже багато. І в тому числі було троє дітей. Це
Це по Володимир-Волинському 2017 року дитина, по Луцьку дитина 19-го року народження і ще одна дитина по Луцьку рік і два місяці. Дітки доставлені в інфекційну лікарню на госпіталізацію. Володимир Шмаль зазначив, пацієнтів з легкою формою COVID-19 направили на лікування сімейним лікарям, а важких хворих госпіталізували до лікарні. Зокрема, коронавірус зареєстрували в Камінь-Каширському, Ратнівському, Турійському, Іваничівському, Шацькому районах та у містах Нововолинський, Коваль. Медики застерігають волинян дотримуватись карантину та обов'язково одягати медичну маску на обличчя у місцях великого скупчення людей, дотримуватись дистанції. Не оминула коронавірусна хвороба стороною і господарський суд Волинської області. Недугу підхопив один із працівників установи. Як суд працюватиме надалі та яких заходів вживатимуть, аби убезпечити відвідувачів та інших працівників? Далі в сюжеті. Працівник господарського суду Волинської області, який захворів на COVID-19, нині на лікарняному. Чоловік на самоізоляції під наглядом сімейного лікаря. Зі слів колег, хвороба протікає безсимптомно. Як повідомили в установі, суд працюватиме, однак, із низкою обмежувальних заходів з 9 червня. Припинено допуск сторін, представників сторін та просто відвідувачів до приміщення суду з метою їх безпеки. Судові засідання на цьому тижні проводитись не будуть. Про призначення судових розглядів буде повідомлено додатково сторони, але суд наразі працює. Із клієнтами працівники суду спілкуватимуться телефоном. Зв'язатися з ними можна за номером гарячої лінії та за допомогою електронної пошти. Проведено дезінфекцію приміщення суду. Будемо проводити дезінфекцію адміністративної будівлі, будемо проводити розчином, який нам виділяє міська рада. Це сертифікований розчин, і ми маємо право їм проводити дезінфекцію. Дезінфекція приміщень всієї будівлі. Поріг і всередині всі приміщення. Як повідомили в суді, впродовж 3-4 днів проведуть тести на коронавірус працівникам установи. Проводиться тестування працівників, які контактували з хворим на коронавірус. За їх результатами буде прийнято далі рішення, що в подальшому ми робимо. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Закрита зона. Госпіталь у Боголюбах на особливому карантинному режимі. Пропускають лише працівників закладу. Втім, нашій знімальній групі вдалося потрапити всередину і побачити робочі будні борців з коронавірусом. Яких правил вони дотримуються, розповість Олена Лещук. Ми знаходимося біля стін Волинської обласної клінічної лікарні в Боголюбах. Сюди привозять тих, у кого коронавірусна хвороба протікає в найважчій формі. І сьогодні нам вдасться побачити зсередини, як працюють медики по ту сторону зачинених дверей. Одні відчиняють лише для медиків, іншими завозять і випускають після виписки хворих. Все на замку і під суворим контролем. Першими зустрічаємо медсестер, які відпрацювали зміну і повертаються додому. Жінки зізнаються, працювати важко, але якщо не вони, то хто? Спочатку було страшно, а тепер вже ми звикли до цього всього, йдемо, ну як на роботу йдемо. Так що, не знаю. Виконуємо свій обов'язок, йдемо, знаємо, роботи, що треба допомогти хворим. Вилікувати, надіємося, що у нас все буде хорошо. Потрапити всередину не так просто. Потрібно пройти обов'язкову дезінфекцію, залишити верхній одяг при вході та одягнути спеціальні захисні костюми. І це при тому, що приміщення, в якому ми знаходимося, називається чистою зоною. Її межі лікарі позначили жовтими лініями. Зона відділень, де знаходяться палати недужих, підвищеної небезпеки. Вона червона. Між ними ще є буферна зона, прохідна. Саме тут медики одягають та знімають захисні комбінезони. Вона майже постійно кварцується. Сюди, як нам розповіла медичний директор госпіталю Наталія Скальська, виносять листи призначень лікаря. І перш ніж забрати їх у чисту зону, цілу ніч витримують під кварцовими лампами. Додатково кварцують і приміщення чистої зони. Скільки раз ви включаєте на сутки кварцову лампу по годині? Ну, разів 10. Скільки разів ми і сміття вивозимо, і більйо перевозимо, і пацієнти виписуються, і поступають. Після кожного разу йде обризування. Все на строго по годинах. Кожен знає відділення свою годину, і кожне відділення свою годину звозить, і все обробляється так, як годиться нас. Після кожного. Теж і в приймальному відділенні. Після кожного виписаного пацієнта, де з розчинами все буквально обливають. Он в таких гумових ми, бачите, ходимо тут, бо в нас все всюди плаває, в тому, де зрощені.
і всюди он на підлозі постійно мокро. Тут по шклу воно йде, он потічки такі видно, воно всюди. Обробляється повністю. Отут, щоб вийти з цієї зони, у нас стоять коврики отакі промочені десь засобом. І ручки замотані теж без засобами промочені. Аби переступити межу так званої червоної зони і наблизитись до палат пацієнтів, медики одягають костюми підвищеного захисту. Ми теж приміряли на себе ці захисні засоби, аби, як то кажуть, на власній шкірі відчути, наскільки важко навіть просто ходити в таких костюмах. Тепер одягаємо шапочку. Шапочку одягаємо таким чином, щоб все волосся у нас пішло. Щоб не було нічого, да, щоб повністю все, оце от таке от не проходить, все туди пішло. У так званих червоних зонах медики безперервно знаходяться по 4 години. З тими, хто в цей час працює в чистій зоні, зв'язок лише по рації, адже телефони проносити заборонено. Викликаємо через 5 хвилин ліфт, хай виходить. Чиста зона. Зараз ми викличемо ліфт. Визивайте приймальне і супровід з грязної зони пацієнта до буфера і до ліфта. Прийом, як почули. Саме в цей момент медики готуються супроводжувати до виходу пацієнта, який вже одужав. І так щодня когось виписують, а хтось лише починає свій шлях боротьби з недугою. Наталія Скальська проводить тут по 6 днів на тиждень і каже, командою, яка працює у шпиталі, пишається. Не тікали, не шукали собі легкої дороги, не відсиджувались за чужою спиною і не ховались. Заходять в палати до інфікованих хворих. Стараються їх підтримати і несуть їм частинку життя. Стараються поділитися з ними своєю життєвою силою. Жінка зізнається, те, що у Боголюбах не захворів жоден медичний працівник – результат злагодженої роботи і ретельного дотримання усіх правил безпеки. Бо навіть зняти захисний костюм – це ціла окрема процедура. Спочатку потрібно обробити дезрощеном верхню пару рукавичок. Тепер уважно берете верхню рукавицю, от так. І до середини вивороту, так от, її знімаєте, кидаєте, так само іншу, вкинув, руки обробили, знову, так. А далі пройти всі етапи знімання комбінезона. В цій процедурі потрібна чи не хірургічна точність. Показую, теж у нас автоматично, отак. Отак. Щоб він вивернувся одразу. Так, молоде. А тепер цими ж своїми руками, щоб він до вас не торкався. Оце чисто сторона. Так, берете тільки за чисту сторону. І отакою його донизу. І що головне, усі використані засоби захисту посуд пацієнтів переміщують у чисту зону і утилізують лише після того, як повністю їх продезінфікують. Наразі в інфекційному госпіталі в Боголюбах лікують 23 волинян. Це не лише люди літнього віку, в цих стінах боролись за життя і 19-річні. У всіх важка форма COVID-19, але не всі мають супутні захворювання. Втім, як зазначає медичний директор закладу, з пом'якшенням карантину пацієнтів у них дещо збільшилось. Причому пацієнти зараз, ті, що поступають зараз, вони трошечки є запущені. Вони сидять люди вдома до того часу, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що люди чогось собі до сих пір думають, що це ОРЗ або грип. Воно не ОРЗ і не грип, і приблизно навіть з ним нічого спільного немає. Коронавірус медик називає непередбачуваним, бо ж симптоми COVID-19 у кожного проявляються по-різному і не завжди підвищеною температурою. І хоча лікують всіх згідно з протоколом, реагують люди на лікування теж по-різному. Одначе розповісти більше і показати все за кулісся медичної роботи закладу Наталія Скальська не встигла. Адже поступив новий хворий і на лікарку вже чекали у червоній зоні. Значить так от, Віка, я зараз вже все закінчила, я передягнута, я зараз буду, зайду туди. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. У захисних костюмах та зі спеціальним обладнанням у Луцьку задля припинення пандемії коронавірусу дезінфікують під'їзди багатоповерхівок. Як відбувається процедура та що думають з цього приводу мешканці будинку? Далі.
На вулиці воїнів-інтернаціоналістів, що у Луцьку, активно дезінфікують під'їзди. Протиепідемічні роботи виконують працівники спецвідділу ДСНС Волині. Чоловіки з голови до п'ят одягнені у захисні костюми та озброєні каністрою із спеціальною речовиною. Один із працівників каже, засіб для дезінфекції розроблений так, щоб не завдавати шкоди мешканцям багатоповерхівки. Ми проводимо дезінфекцію під'їздів цього будинку. Проводимо силами відділення радіаційно-хімічного захисту. Проводимо дезінфекційним розчином, який нам виділяє міська рада. Цей розчин є сертифікований і нам його привозять, ми набираємо. Проводимо дезінфекцію. Люди відкривають двері, допомагають, все добре. Повністю від порогу до 9-5 поверху, як яка будівля. Лише у цьому будинку вже ретельно обробили 7 під'їздів. Далі поїдуть дезінфікувати ще один будинок. Іван Козак зазначає, виїжджають на дезінфекцію під'їздів мало не щодня. Напередодні обробили ще 5 будинків у Луцьку. Бригад, які виконують такі роботи у відділенні, є кілька. Кожна має свою окрему територію. До нас направляють, як який район. Ми виїжджаємо в свій район, вони в свій. Хтось в Луцький район, хто Луцьк. Самі ж мешканці будинку кажуть, задоволені, що їх під'їзди дезінфікують. Адже у період пандемії потрібно більш ретельно дбати про здоров'я кожного. Це дуже добре. Добре, правда? Ми і так стараємося нічого не трогати ручками. В дворі не гуляємо. Все добре. Ходили нам, пшикали. Ліфти, зеркала, двері – все повмивали. Жінка каже, навіть у дні, коли немає дезінфекції, за чистотою слідкують самі. Сусіди по черзі проводять вологе прибирання. Кожен на своєму поверсі. Катерина Возняк, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі. Після перерви на карантин Луцький зоопарк підготував для містян та гостей міста новинку. Сімейство пернатих переселили у нову домівку. Відтепер яскраві павучі мають власний басейн та вдвічі більше простору. Пернаті красені із Луцького зоопарку святкують новосілля. Для сімейства павичів облаштували нову та простору домівку. Попередні вольєри підходять лише для молодих птахів, а жителі звіринцю вже дорослі. Тож, аби павичам не було тісно, замовили новий вольєр. А ось озеленення та декорації працівники зробили власноруч. Перед початком карантину в нас було розпочато будівництво вольєру для птахів-павичів. Всі знають, наші відвідувачі, що вони жили в менших клітках, і ми вирішили, поки було місце, де збудувати цей вольєр. Зараз ви можете побачити, який він є величезний, красивий, з маленьким басейном для наших улюбленців. На даний момент у вольєрі проживає 5 павичів, і усі вони – самці. Втім, працівники зоопарку кажуть, згодом колекцію тварин планують поповнити, і чоловічу компанію розбавлять представницями жіночої статі. До слова, павичі-самці від павичів-самок відрізняються саме за своїм забарвленням. Будуть самки точно, тому що їм потрібно буде спарюватись. І зараз якраз в них цей період, ми побачили з вами, що вони відкривають свій хвіст так дуже гарно. Це роблять самці, коли закликають самку до себе. Особливо вони своїм забарвленням. Не всі люди знають, що яскравого забарвлення – це є самці. Самки, вони такі більш непомітніші, такі з зеленими шиями, а самці – синього, дуже гарного, яскравого забарвлення. Серед відвідувачів зоопарку павичі – одні з найбільших улюбленців. Зупинились на хвильку коло нової домівки пернатих і Марта з Андрієм, які приїхали до Луцька із сусіднього Нововолинська. Розповідають, разом із дітьми Ілаєм та Аделлю відвідують зоопарк щоразу, як приїжджають. Адже це їхня улюблена локація. Дуже добре в зоопарку, що ж. Ходимо не так часто, дітям подобається. Да, я буду по-русски, мені незручно. Дітям подобається. Це дуже добре. Дуже велика, класна територія. Мені подобається, що можна ще погуляти в парку і потім зайти в зоопарк. Дітям взагалі є де побігати. Класно. Ми багато знімаємо на відео. Потім діткам вдома просто показуємо. Вони дуже люблять потім дивитися. Тож, з пом'якшенням карантину є хороша можливість провести час в колі наших менших друзів. Тому мешканці Луцького зоопарку, яких до слова живе тут чимало, чекають на гостей. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Нещодавно відновила свою роботу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву плавання міста Луцька. В рамках третього етапу послаблення карантинних заходів знято обмеження зі спортзалів та басейнів. Проте для безпечної діяльності такі заклади повинні дотримуватись необхідних протиепідемічних заходів та низки вимог, рекомендованих Міністерством охорони здоров'я. Отож, за яких умов сьогодні можна відвідувати басейн? І як розпочали свої тренування спортсмени? Дізнавалась Ольга Яцюк. Вперше після двомісячної перерви прийшли до басейну спортсмени, які зазвичай мали тут кожного дня по два тренування. До карантину басейн відвідували більше тисячі дітей та дорослих, як новачків, так і професійних спортсменів кожного дня. А сьогодні тут немає скупчення. Обов'язкова вимога до відвідування басейну – наявність маски, температурний скринінг на вході та дезінфекція рук антисептиком. І це є необхідною вимогою Міністерства охорони здоров'я для роботи басейнів під час карантину. Крім того, поки що сюди не пускають маленьких дітей та новачків. Відновили роботу на великій ванні басейну. Це серед групи базової підготовки, групи спеціалізованої підготовки, групи вищої спортивної майстерності. Групи початкової підготовки там, першого, другого, третього року, поки дистанційно з ними тренера проводять заняття. Сьогодні тут тренуються досвідчені спортсмени та майстри спорту. Вони дуже сумували за своїми заняттями і поки що намагаються просто відновити свої сили та відчуття тіла у воді. Зараз ми просто намагаємося, так сказати, відчути свою воду, техніку. А то призабули, 3 місяці, 2,5 не плавали, а далі будемо плавати базу, аеробне тренування. Більше 10 тренувань в тиждень мав Ілля Петручук до карантину. А після такої довгої перерви враження такі, ніби розучився плавати. Я дуже вже заскучився за басейном. Ну, це як і в кожного, напевно, той, хто любить займатися своєю улюбленою справою. Його закрили, всім було дуже тяжко, всі довго ждали, але це нарешті його відкрили вчора. Ми почали плавати. Нові відчуття якісь необичні. Будто розучився плавати, але я думаю, що зараз тиждень-два і все втягнемося і буде все добре. Під час карантину спортсмени виконували різні комплекси вправ, аби підтримувати фізичну форму. Хоча, звичайно, вони не дають того відчуття, коли плаваєш у басейні. Наш тренер скидав нам деякі вправи, які ми могли робити вдома. Це вправи на ноги, на руки, на прес та багато доволі інших. Ці перші враження, коли довго не було води, ти можеш знову, так сказати, відчути, яке це відчуття води. Ти можеш спокійно пливти, ти можеш відчувати цю воду. І взагалі це дуже круто. Поки що у 25-метровому басейні одночасно на одній доріжці можуть плавати 2 особи при індивідуальному занятті та 3 плавці під час спортивних тренувань. Щоб досягнути того рівня підготовки, який був до перерви, необхідно регулярні і посильні навантаження. Сьогодні спортсмени на тренування мають пропустити 4600. Це, тобто, з них 800 метрів розминки в них, повної координації в упражненнях різними способами. От далі в них йде 2 кілометри – це на ногах, 75 – на техніку, 25 – прискорення. І в них залишатиметься там 1400 повної координації, те ж саме по перемінне плавання. Режим 2 хвилини вони будуть плисти, але буде їх відрізнятися це кожної сотні дихання. Тобто 100 метрів дихання 3-3, 100 метрів дихання 5-5. Підкупаються і підуть додому. Таке завдання на сьогодні в них. Дуже погано для спортсмена така велика перерва, вважає Ангеліна Шевчук, яка займається плаванням з 4-річного віку. І зараз важливо виконувати всі вказівки тренера, аби швидше відновити свої сили і техніку. Найперше звертаємо увагу, звісно, на техніку, потім буде відпрацьовувати швидкість, адже позабували багато вже. Взагалі тіло не було відчутно зовсім, воно ніби було таке ватне, відчуття води взагалі не було, але потім розплавалася і вже краще стало. Отож, зараз спортсмени активно розпочали свою відновлювальну роботу, щоб повернути тіло до звичного тонусу і бути готовими до змагань, які відбудуться після зняття карантинних обмежень. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі. Більше новин дивіться вже о 18:45. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. Також ви можете слідкувати за новинами на нашому YouTube-каналі у зручний для вас час. До співпраці запрошуємо і вас. Номер редакції зараз ви бачите на екрані. У студії для вас працювала Ольга Приступа. Вдалого вам дня і лише гарних новин.